За півгодини після повідомлення про замінування 6-ї Хмельницької школи у приміщенні перебували слідчі поліції, вибухотехніки, кінолог із службовою собакою, газівники та директор Сергій Ткач. Ми зразу орієнтували вчителів на те, щоб діти йшли по домівках. Важче було з учнями початкових класів. Ми проінформували батьків. Телефон аж гарячий, скажімо так, але я розумію таку ситуацію, ну і мусимо виходити з цієї ситуації. За його словами, на той час у школі перебувало 728 учнів та 96 дорослих. Учителі навчального закладу на камеру говорити про ситуацію не захотіли. Поза нею розповіли, як тільки їм надійшло повідомлення, що дітей треба евакуйовувати, ніякої тисніви і паніки у закладі не було. За їхніми словами, у школі є уроки цивільної оборони, тож діти не раз відпрацьовували евакуацію. Евакуація дійсно здійснилася за лічені хвилини, буквально за 10 хвилин. Починаючи з 10-ї години, відповідні служби проводять перевірку на наявність вибухівки. В повідомленні було сказано, що о 11-й годині має відбутися вибух. Ні в 11-й, ні в 12-й, ні в 13-й годині вибухів не було. Старша інспекторка з комунікації Хмельницького райуправління поліції Людмила Берестовська каже, вибухівки в приміщенні та на прилеглій території правоохоронці не знайшли. В подальшому будуть відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про замінування. Дідусь одного із учнів школи каже, як тільки дізнався про замінування, одразу прибіг за внуком. Ну я бігом вже прибіг, поясню тебе. Ну його викликав, то він це поїхав. Чи ще ж? Його ще по-двох, так він викликав вже телефон. Це дуже легко зробити, дуже легко. Повідомлення про замінування надійшло листом на електронну пошту, тому пошуки зловмисника ускладнюються, каже Людмила Берестовська. Ці електронні листа могли надіслати і за кордону, і з окупованих територій. І з її слів, інформаторів, які повідомляли про замінування з мобільних чи стаціонарних телефонів, правоохоронці знаходять. Коли було замінування залізничного вокзалу в місті Хмельницькому, то працівники поліції, був там впродовж буквально декілька годин, знайшли зловмисника. Також було знайдено людину, яка телефонувала і говорила, що заміновано біля на перехресті вулиці Степана Бандери та Зарічанська. Там було залишено просто підозрілий предмет. Цю людину теж встановлено. Директор школи розповідає. Навчання, скоріш за все, ми відновимо з завтрашнього дня. За його словами, сьогодні увесь день в начальному закладі працювали слідчі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.